Цей будинок належав 80-річній мамі Нелі Вікторівни. Його зруйнувало вибуховою хвилею, коли ворожі снаряди приземлились на подвір'я старенької. Зараз жінка живе в онуки в іншому селі, розповідає її донька Неля. Вона проситься додому, я кажу, мама, ну вдома в тебе немає вже. У мене ти не будеш жити, бо в мене ні вікон, ні дверей немає. Вона у шокі отсюди виїжджала, вона навіть не розуміє, що з нею в хаті там робиться, що в дворі. Я їй об'ясняю, вона... Нас там ото чуть не привалило було, ми в прихожі ото попадали. Я її бистренько ото після бомбіжки випхала, посадила до сусідки в машину, вони її відвезли. У будинку самої жінки вибуховою хвилею повибивало скло у вікнах, зірвало вхідні двері та понівечило покрівлю. Підлатати дах допомогли сусіди. А вікна дрожать, воно ці рами, як воно бубухне, воно дрожить усе. Ота сіренька, то нова, так? Так, він у мами пішов, зняв, а сюди положив. А тепер у другому місці тече. Ну, видно, що там він попіднімав. Як воно його постійно трясе, я його п'ятий раз вже туди. Двоповерховий будинок, що побудували діти, майже вщент зруйнувала російська ракета, розповідають жительки-веселянки Алла Гнатівна та Надія Стефанівна. Вона йшла до себе додому, і я за нею проважаю її. А там бак у нас залізний, здоровий, і оце той бак нас защитив. Минута назад, і все, нас би не було. Отак. Воно мгновенно, ми навіть не ждали. Ми там взагалі були. Там на ніч налетіла і все. Чумні були. А це вдень сталося, так? Так, 10 часов. Зараз жінки живуть в батьківському будинку, що розташований поруч, та запасаються дровами на зиму. Коли обстріли, ховаються в курнику, розповідають Надія Стефанівна та Алла Гнатівна. Оце сюди зробили уголочок і бігаємо сюди. А чого в курнику-то? Ну, ми думаємо, що тут стекол немає, якщо буде, і наверху тут криша, якщо попадає сюди, то нас, може, не приб'є. Та ні, ну воно ж глінобітне, ну воно, скоріше все... Ні, ну все одно, я говорю, що тут дуже не завали. Не так, як от висотні дома, там як... А в кімнаті там стекла і двері. Ну, коротше, це ми так самі придумали. Багато тварин через обстріли залишились у селі без догляду. Деякі прибились до подвір'я Алли Гнатівни та Надії Стефанівни. Іди, мальчик, іди, мальчик, іди. Ото ж повтікали, побросали, кажу, животних, заберіть їх котів, собаки. Ми втікали, так ми з собою і собаку брали чужу. Жителі села кажуть, не хочуть виїжджати, бо бояться, що хати пограбують. Я брошу хату свою, через неділю нічого в хаті не буде. Да? Одні стіни будуть пусті. Повиносять. Як мене серед білого дня йолку викопали. Я не знаю, поки я в город з'їздила, а йолку викопали, приходять, я думаю, що в мене тут порито вже. Отак от, розумієте? Карина Галунова, Суспільне новини, Запоріжжя.